За півстоліття в коледжі з'явилось чимало традицій, серед них, звісно, і заняття фізичною культурою. До занять спортом тут залучають усіх без винятку, адже спорт вважають невід'ємною частиною успіху. Приклад для наслідування демонструє очільник навчального закладу. Найперше, я викладач, кандидат економічних наук. Але я вважаю, що спорт, можливо, головніше навіть цього. Чому? Тому що наші діти, наші студенти мають рости здоровою нацією. Ідею у здоровому тілі здоровий дух підтримує і народний обранець Сергій Лабазюк. Саме завдяки спортивним заняттям ви виховуєте характер, ви формуєте командну роботу. І це, повірте, вам по житті буде дуже і дуже потрібно. Тому що в спорті ви ставите собі за мету швидше пробігти, вище пригнути, більше підтягнутися. І якщо ви ставите чим вищу мету, тим краще ви проходите свій життєвий шлях. Наразі свій шлях до перемоги хлопці розпочинають з підтягування, дівчата – з віджимання. Аби отримати оцінку відміну, юнакам потрібно 12 разів підтягнутись на перекладині. Першокурсник Мирослав виконав вправу 13 разів та запевняє – може більше. Ну, 17 разів можу. Просто перед цим на брусьях робив силові вправи і якось тяжко було. Поряд готуються спринтери. Біг на 100-метрову дистанцію студентам потрібно здолати за 13,5 секунд. Відмінників тут небагато. Третій фамілія? Зімар. 14-15-2 і 15-6. Вони вже займаються в нас цілий місяць, на протязі місяця, і вони вже показують певні результати. Звичайно, ми їх до цих змагань готували. Це традиційні змагання, які називаються «Старт і надій», і вони для студентів першого курсу нібито початок спортивного життя в нашому навчальному закладі. Також юнаки та дівчата змагались у забігах на дистанцію 500 та 1000 метрів. Переможці змагань отримали від благодійного фонду «Ми поруч» спортивний інвентар, баскетбольні та волейбольні м'ячі. Свої відзнаки отримали і викладачі фізичної культури.